За добу сталася одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами у селищі Дворічна Куп'янського району. Горіла господарча споруда на площі 40 квадратних метрів. На одній з пожеж, що трапилась через порушення правил влаштування та експлуатації пічного опалення, постраждав 60-річний чоловік. Він був госпіталізований до опікового центру Харкова. Подія сталася о 8 ранку у приватному будинку на вулиці Залеській у Харкові. До місця виклику негайно виїхали 4 оперативні підрозділи ДСНС. На час їх прибуття вогонь встиг розповсюдитись на площу 100 квадратних метрів. Горіли внутрішні приміщення та дах будинку. Під час іншої пожежі, що трапилась внаслідок порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, загинув 83-річний чоловік, тіло якого вогнеборці відшукали в осередку пожежі. Загоряння виникло о 8:15 у приватному будинку за адресою Харківський район, місто Дергачі, вулиця Незалежності. На момент прибуття підрозділів ДСНС пожежа охопила площу у 40 квадратних метрів. Горіли внутрішні приміщення та дах будинку. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 108 вибухонебезпечних предметів.